Тернополянка Надія Луцишин борщівську техніку опановувала самотужки. У етношколі довідалася чимало нового. У свою борщівську сорочку зашила як оберіг кілька ниток, які дістались їй від мами і бабусі. Цю сорочку я вишивала рік, на неї мені пішло 100 мотків ниток. Якщо порахувати, значить, нитка має 8 метрів, це так я приблизно рахувала, кілометр 200 нитки пішло сюди. Засновниці школи борщівської народної сорочки Майя Юркевич, Вікторія Кривоніс та Лариса Овчарук вирішили відродити автентичну українську вишивку у нашому місті. Жінки опановують різноманітні борщівські техніки, удосконалюють вміння, обмінюються досвідом. За освітою Майя Юркевич – соціальний працівник. Проте працювала і викладачем, і журналістом, і в сфері маркетингу. Незмінним залишалося одне – прийшовши додому з роботи, традиційно бралася за голку й полотно. Серед її робіт і вишивані картини, і ікони, і роботи з бісеру, і навіть вишиті туфлі. 2 роки тому я купила книгу «Борщівська народна сорочка» Олексія та Людмили Покусінські. Саме завдяки цій книзі, вона є базою для того, аби опановувати борщівську вишивку. Я зрозуміла, що хрестик мене вже, тобто це вже дуже банально, і я хочу чогось нового. Тоді я вирішила опановувати борщівську вишивку і різні техніки. Мисткиня Вікторія Кривоніс вишиває 17 років. 2 роки тому, після відвідин фестивалю у Чорткові, зрозуміла, що вишивка – дуже актуальне мистецтво. На заняття приходять і молоді дівчата, і жінки старшого віку, і чоловіки. Майстринь часто запрошують проводити майстер-класи у Києві та Львові. А на заняттях у Тернополі публіка з'їжджається з багатьох сусідніх міст. З'їздивши до борщева, я просто побачила, що верхоплут борщівський, по суті, це то саме, що по всій Україні. Там свої нюанси, звичайно, відносно ниточок є, а всі інші шви, вони просто повторюють такі, як і по всій Україні. Для Олександри Луканюк техніка борщівської вишиванки є навіть простішою, ніж вишивка хрестиком. Складність хіба в тому, що працювати треба шерстяними нитками, а тому помилок на полотні робити не варто. Сьогодні ця мережка, яку ми вчимось вишивати, я її не вміла, але вона дуже гарно виходить, як в кольорі, так і тон в тон, бо я взяла білу ниточку, білою вишиваю. Ось, тому ще є чого вчитись і до чого рости. За час роботи школи жінки вишили 6 борщівських сорочок. Зараз майстрині готуються до всеукраїнського фестивалю, де зможуть представити свої роботи на початку весни. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.